Вітаю, я Денис Сливка, і це СДВЧ, але сьогодні розмова в нас про щось, що мало бути пласким, а от таким, бачите, рівнесеньким, вибачте, важко, то я тримаю скільки можу, а стала отаким. О? Бачите, яка гарна. Або таким. Так і хочеться спитати, а чого це ти так надулася? Може, образилась чи що? Тож, розмова сьогодні про літієзофосфатні камірочки, про їх роздуття і про те, чого це стається, і чи потрібно їх стискати, якщо потрібно, наскільки, і так далі. Камірочка літієзофосфатна, там всередині пакети, а в пакетах електроліти, катоди, аноди, і, в общем, всяка хімія, яку я не знаю. І не буду про це розказувати, бо не володію інформацією. Не розбирав, не хімік, не знаю. Але я маю певний досвід, і цей досвід про те, що ми збираємо камірочки в акумулятори доволі давно. Недавно було 5 років, коли закінчилася гарантія на нашу батарею, бо ми збираємо, даємо гарантію і встановлюємо їх на ті сонячні станції, які ми теж встановлюємо. Вибачте, це каламбур. Отже, виходить, що всі ці акумулятори перед очима, якщо щось стається, то якась проблема, то я про неї знаю, я її маю виправити і продовжити експлуатацію батареї. У кожної батареї, кожної комірочки, перепрошую, яка роздулась, є своє прізвище, ім'я по батькові. І, бачите, ще трохи покатиться. І на цих комірочках можна сміливо ставити мої ініціали, бо я винний в ситуації, що сталося з цими комірочками. Я дуже швидко вам доповім, щоб ви зрозуміли, чого це вони роздулися. Це такий мій музей, музей помилок. Ця комірка 75 ампер-годин, BYD, вона стара. Стояла у клієнта акумулятор Logic Power. Він був зібраний, працював нормально. В якийсь момент він вийшов з ладу, клієнт подзвонив, що нічого не тримає. Я її забрав. Це був вечір, я її привіз, розкрив вдома. Бо треба було завтра повертати зранку. Розкрив і побачив, що БМС дроти всі згоріли, там була проблема, яку Logic Power тоді вже пізніше виправив, але з відомої мені причини вони згоріли, і взагалі капець, там все чорне, все іскрить, все обрізав, подивився напругу і виявилось, що напруга на цій конкретній камірочці на решті там 2 вольти, а тут щось там один з хвостиком. І такий я був дурний, недосвідчений, я подав стромзаряду без БМС на цю збірку з своєї домашньої системи. Там у мене було багато акумуляторів, інвертори. Взагалі струм ніяк не обмежений. Коли ви заряджаєте інвертором, ви свій струм заряду обмежуєте. Ну, поставили 50 ампер, і він більше не даси. А тут, мабуть, воно навалило там 100 з чимось. І ця камірка роздулась прямо на очах. Ну, не те, що там за хвилину, а прям миття. Бжук, і все. Ну, прийшлося замінити, купити нову. Колись та коштувала 170 баксів. Але це було давно, зараз все набагато краще. Висновок, який я зробив і ніколи не порушую з тих пір, напруга, перепрошую, струм заряду не може бути ніж 0,5S. Тобто, якщо це камірка 75, то відповідно там 37 ампер максимум для неї струм заряду. І цей варіант мене не підводив ще жодного разу. І на цій камірці можна писати мої реквізити, бо я помилився, я неправильно встановив напругу заряду на збірку. Я неправильно встановив напругу на БМС-ці. Це теж були мої перші кроки. Це 125-й катал, може хтось пам'ятає, вона вже пилом прикрилася, але колись такі були доісторичні. І ця камірочку її роздуло, коли напруга стала десь біля 4 вольт. Тобто ми не можемо завишати напругу і не можемо завишати струм. Моє правило за ці роки наступне. Ніколи не завишати струм заряду більше, ніж 0,5S. А чим менше він у вас буде, тим краще. І з цього є висновок, що вам батарея потрібна тим більша, чим можливо це робити. Наприклад, якщо зробити з 280-х 15-14 кВт батарею, акумулятор, то заряджаючи його від там, поля панелі там, із 20 штук або від домашньої мережі, струма, ну, нехай би там 50
80 ампер, він навіть не, ну, нічого він не помітить, бо для нього це дуже і дуже мало, він менше гріється, а нагрівання призводить до, власне, його збільшення. І, наприклад, на 100 ампер годин, ну там 80 ампер, це вже забагато. Отже, перше правило – не роздуття комірок, моє правило – це струм менш ніж 0,5C. Це в нас номінал комірки. 280 комірка має мати номінал з 280, а 0,5 від 280 – це 140. Не більше, ніж 140. Краще, трошки менше. Історія з цією штукою теж додала мені висновок. Напруга на батареї, на комірці не має бути більше, ніж 3,62. Всі БМС-ки, які я налаштовую після того, закінчуються на 3,62. Далі БМС закривається. Рекомендую я напругу заряду і встановлю, якщо це кан, не більш, ніж 3,50. Ну, як блекаут і відключення, 3,50. Коротше, 56 на акумулятор, не більше. Бажано 55,5. Ви не втрачаєте багато енергії, бо там в кінці вже її дуже мало, а от ризиків роздуття більше. Я не знаю, наскільки їх багато. На жаль, в мене, може, на щастя, в мене тільки дві комірки здулись за ці роки. Ті акумулятори, що я обслуговую, я їх бачу, і з ними все в повному порядку, як новенькі. Чим можна стискати акумулятори? Вам в будь-якому разі треба зафіксувати комірочки в положенні, в якому ви хоча б довезли їх до місця, а бажано, щоб компенсувати температурні коливання. Є такі, що стискають їх шпильками, є такі, що прокладочку навпаки між ними роблять, щоб було м'якою. Є варіанти стандартні. Ну, перше, це поліпропіленова стрічка, так китайці на фабриках роблять. Там дві штуки кинули, їх по комірці знизу і зверху, бандажі, пояси, як хочете. Вона дуже міцна, вона дозволяє цьому блоку комірочок нормально бути єдиним цілим і функціонувати. Вони їх не стискають наглухо. Далі вставляється в корпус і фіксується. Чи воно мертве, чи є там 300 цих мегапаскалів? Нема. І варіант з недорогих, яким, до речі, користується Logic Power при збірці на своїй фабриці в Коломиї, це скотч. Вони беруть з нитками, такий доволі специфічний. А я, наприклад, використовую, коли потрібно, скотч, армований скло сіткою. Більше обертів, і все буде добре. Чи є потреба стискати комірки? На мою думку, це потрібно робити лише в випадках, коли ви плануєте їх заряджати струмом 0,5, більше ніж 0,5C. До речі, в Tesla, який літій-залізофосфатні, які з фабрики в Шанхаї, такі троєчка і вайка, наскільки я пам'ятаю, але поправте мене в коментарях, якщо можете. Там вони приклеєні на підложку, там, де в них охолодження, але склеєні між собою, але вони не стиснуті нічим. Вони просто надійно зафіксовані. Отже, якщо ви збираєтесь заряджати якимось там неймовірними струмами, то дійсно, ну, давайте хоча б поліпропіленом їх обтягнемо. Якщо у вас акумулятор там на 5 кВт, то, мабуть, є ризик, що ви будете брати більш високі струми заряду. І якщо БМС не обмежити, ви будете в такому випадку дуже так ризикувати. Відповідно, теж можна їх там обтягнути або поставити дві батареї. Ну, якщо ви робите таку велику збірку з великих батарей, ви ще спробуєте знайти стільки струму, щоб його зарядити, чи витримає ваша мережа, ваше навантаження плюс струм заряду, якщо заряджає інвертор, чи є у вас стільки сонячних панелей, щоб навалювати. Отже, стискання камірочок – це питання дискусійне. І хоча існують три, умовно кажучи, групи, три секти, які вважають по-різному з цього питання, з мого досвіду немає ніяких причин переживати про роздуття комірок, якщо вони перевищують напругу 3,6 на комірку, а бажано 3,5, і якщо ви не перевищуєте струм заряду від 0,5C. Тоді ваші комірки будуть в повному порядку. Підписуйтесь на канал. Гарного вечора.